Доброго ранку нашим глядачам. Новий день починаємо зі справи одеських активістів, рішень кримської Феміди щодо медійників-пропагандистів, а також найсвіжішої міжнародної інформації. Я Анастасія Литвин, це ранкові новини на «Правда» тут. У Міносвіти розповіли, коли в 2019 році проведуть ЗНО і на які зміни варто чекати. Виступ президента на Генасамблеї ООН, про що Порошенко сьогодні розповість світу. А також про сміливий, досі небачений вчинок, на який пішла новозеландська міністерка. За підозрою замаху на одеського активіста Олега Михайлика затримали трьох підозрюваних, підтвердив це адвокат одного з затриманих, громадянина Грузії Гарасіна Турніке. За словами правника, його підзахисного разом із ще двома чоловіками викликали до одного з одеських райвідділів поліції. Розпитували, чи купували вони сім-карти для телефонів у конкретному магазині. Двоє досі перебувають в ізоляторі тимчасового тримання, а Турніке, який має інвалідність першої групи, внаслідок автомобільної аварії госпіталізований. На місце виїхав консул Грузії. Нагадаю, на Михайлика напали 22 вересня, вистреливши в чоловіка. Його досі не прооперували, куля знаходиться всередині тіла, оскільки стан одесита ще не стабілізувався. Тим часом співробітники СБУ готують керівнику РІА Новості Україна Кирилу Вишинському нові підозри. Їх буде кілька. Сьогодні суд розглядатиме апеляцію на запобіжний захід Вишинському. Обшуки в редакції порталу, а також за адресами проживання осіб, які організовували, забезпечували діяльність проросійського журналіста, провели ще в травні. Виявивши на інтернет-ресурсі РІА Новості Україна матеріали з закликами завдати шкоду суверенітету, територіальній цілісності і недоторканності України, державній та інформаційній безпеці, Вишинському оголосили про підозру в держзраді і затримали. Після чого етапували до Херсона, де знаходиться офіс Української прокуратури Криму, яка веде його справу. 40% українців помирають від раптових смертей на вулиці, у транспорті, на роботі. Більш ніж третини випадків смерть настає без свідків. Причинами такої сумної статистики найчастіше є невміння оточуючих надати першу медичну допомогу, відсутність спеціально навчених людей та обладнання в місцях загального громадського користування. Чи можливо виправити цю статистику? Відповідь шукали журналісти «Правда» тут. Минулого тижня на одній зі станцій столичного метрополітену в ескалаторному холі помер чоловік літнього віку. На місце прибули медики, проте їм залишилося тільки констатувати смерть. І, на жаль, такі випадки не поодинокі. Ненавченість першій допомозі знижує шанси на виживання. Давайте візьмемо для України, це буде на 95%, тому що доїзд швидкої в середньому по місту – це 10 хвилин. Через 10 хвилин після зупинки серця і шанси на виживання знижуються на 95%. Саме в таких екстрених ситуаціях життєво важливу роль відіграють не спеціальні служби, рятувальники чи швидка допомога, а люди, які перебувають поруч. В Києві ситуація така, що жоден працівник метрополітену не навчений надавати першу допомогу. І поліція, яка працює в метрополітені, як мінімум 2 роки тому не було навчено надавати першу допомогу. Мені невідома статистика на сьогодні, але з мого особистого досвіду в кімнаті поліції є аптечка, це дерев'яна шухляда на стіні. Поліцейські не знають, що знаходиться в аптечці і бояться її відкривати. Федір – один з тих активістів, хто запропонував навчити всіх працівників метрополітену надавати першу допомогу. Говорить, що це коштувало б від 12 до 18 мільйонів гривень і головне повинно бути бажання самих працівників, якого поки що, на жаль, немає. Питання, чому люди в метрополітені, в інших організаціях не навчаються, це питання таке ідеолого, напевно, цивілізаційне. Тобто, коли організація виходить на певний рівень розвитку, в цьому виникає потреба. Мабуть, ще не прийшов час. Вона не має на меті там забезпечення людям безпеки під час їх транспортування. Воно працює, ось нехай воно працює, поки воно не розвалиться. У випадках, коли між життям і смертю всього лише 5 хвилин, рятувати людину можна було б за допомогою дефібрилятора, автоматичного мікрокомп'ютера, що здатний знову запустити серце. Ось так от виглядить стимулятор, який спасає людину життя лікарствами. Блокади не лечаться, тут необхідні кардіостимулятори. А ось так от виглядить дефібрилятор, який, як Олександр Ніколаєвич розказав, срабатує тоді, коли у людина йде аритмія, від якої він в ближайші хвилини вмрет.
У країнах Європи, наприклад, в сусідній Польщі, встановлення дефібриляторів у громадських місцях є загальнопоширеною практикою. Але в Україні на це витрачати гроші не хочуть. І водночас депутати ставлять на голосування підтриману киянами петицію про встановлення табло зворотнього відліку часу за 140 мільйонів. І така ситуація не обмежується лише метрополітеном. У нас відповідальність за вашу безпеку несе власник споруди. Якщо це стадіон, значить власник оператор споруди. Якщо це торговий центр, він повинен мати цілодобово, то мати медпункт, який працює в режимі роботи закладу. І повинен бути забезпечений доступ до тих же самих дефібриляторів, доступ до екстреного виклику медика. Відкритими питаннями також залишаються, хто буде надавати першу допомогу, якщо без неї людина не має шансу вижити, де візьмуть на це ресурси і хто врешті-решт буде за це відповідальним. Ірина Жовтоног, Олександр Екстрем, новини «Правда тут». Стало відомо, коли пройде ЗНО 2019. Проведуть його з 20 травня по 12 липня наступного року. Учасники незалежного оцінювання мають можливість скласти тести з 4 предметів. Про це повідомляється в Українському центрі оцінювання якості освіти. Загалом ЗНО відбуватиметься з 11 навчальних предметів: українська мова, література, історія України, математика, біологія, географія, фізика, хімія, англійська, іспанська, німецька і французька мови. Також випускникам старшої школи закладів загальної середньої освіти 2019 року результати зовнішнього незалежного оцінювання з 3 навчальних предметів буде зараховано як результати державної підсумкової атестації. Наступного року також зовнішнє незалежне оцінювання з української мови, літератури, математики або історії України проходитимуть учні закладів професійної вищої освіти, які 2019 року завершили здобуття повної загальної середньої освіти. Сьогодні президент України має низку двосторонніх зустрічей з лідерами інших держав на полях 73-ї сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Про це повідомила народний депутат України Ірина Геращенко. У Нью-Йорку, крім ключового виступу з трибуни ООН, Петро Порошенко матиме перемовини не тільки з європейськими лідерами, але й високопосадовцями країн Африки та Азії. Також має побачитися із українською діаспорою. Решта днів також розписані, однак поки що теми і персони залишаються засекреченими. Зуважу, сьогодні Петро Порошенко говоритиме про безпекову і гуманітарну ситуацію на Донбасі та в Криму. На двосторонніх зустрічах особлива увага приділятиметься активізації торгово-економічного співробітництва. Україна – одна з найкращих в Європі за кількістю жінок-науковиць. Це випливає з результатів нового звіту організації ЮНЕСКО. В українській науці нарахували у 2018 році 45% представниць прекрасної статі, що є одним із найвищих гендерних показників в Європі. Лідером за цим показником стала Латвія, де 51% вчених – це жінки. Далі у списку – Македонія, Литва, Молдова, Хорватія. Україна в переліку стала 12-ю. А ось найменше жінок в науці в Європі – у Нідерландах і Чехії. Там їх близько чверті загальної кількості. А ось якщо брати до уваги всю історію наукової практики, то найбільше дослідниць серед країн світу було в М'янмі. 16 років тому їхня частка складала більше 85%. Екологічний комітет Верховної Ради рекомендує уряду збільшити видатки Мінприроди на 2 мільярди 700 мільйонів гривень у проєкті бюджету на наступний рік. Гроші хочуть спрямувати на фінансування апарату міністерства, збереження природного заповідного фонду, здійснення природоохоронних заходів тощо. Водночас видатки Державної служби геології та надр пропонують збільшити на понад 700 тисяч, профінансувавши розвиток мінерально-сировинної бази. Додаткові гроші хочуть виділити Державному агентству водних ресурсів на 400 тисяч гривень, з яких половину передбачити на захист від шкідливої дії вод сільських населених пунктів та сільськогосподарських угідь. Без оцінок, щоденників та домашнього завдання майже місяць школярі перших класів навчаються уже за новими стандартами. У Білій Церкві, що на Київщині, активно впроваджують новий підхід до освіти. Як відбувається втілення нової української школи та чи є вже перші результати, далі розкажуть мої колеги. Замість щоденників та оцінок – похвальне слово та сонечко. Вчителька задає там деталі зошити, малювати, там крючки. Крючки малювати, да, що ще? Квадратики, кружки. Квадрат. Мені подобається, що дуже люблю тягачки робити, ну, вивчити. Батьки віддали хлопчика до школи на рік пізніше, аби дитина навчалася уже за новою системою, розповідає бабуся хлопчика. Новий підхід до навчання подобається, але варто було б задавати дітям домашні завдання.
Неможливо, треба трошечки і задавати їм, тому що вони додому приходять, ну що, граються, не розслабляються. Ну, я, звичайно, працюю з ним, тому що я повторюю те, що він виконував на уроці, і пишемо повторно те, що він виконував. А у вас слухає, перевіряєте у вас, чи у вас так? Починаєте? Не знаю. Маліщенко, у вас розумничка. Не знаю, піхні особисті. Цікаво, пізнавально та активно – так навчаються учні Білоцерківської школи номер 15. Увагу приділяють кожній дитині та чують її думку, розповідає учитель початкових класів. Вона має право висловитися та зробити свій вибір, але й має нести відповідальність за нього. Змінилися звичайні форми навчання, вони перетворились на такі більш інтерактивні і проходять дуже часто в груповій формі. Тобто це дуже позитивно, тому що вони вчаться в цій маленькій групі спілкуватися, вони вчаться домовлятися, вирішувати проблеми, знаходити рішення. Усі учителі пройшли навчання та педагогіку. Складалася вона з двох етапів – заочно-дистанційна та очна форма навчання. Очний курс, який складався з таких трьох етапів, який проходив на базі обласного інституту у Білій Церкві. І наші вчителі були тренерами, сертифікованими тренерами Міністерства освіти, які теж таке навчання проводили. Всі вчителі мають відповідні сертифікати. У школі також навчаються учні з особливими освітніми потребами. Створено сучасний клас, облаштований сучасними технологіями для дітей з порушенням слуху. А в кімнаті сенсорної інтеграції з дітьми працює психолог. Панель, ви бачите в куточку, да? Та зона, вона насамперед створює почуття безпеки, комфорту. Активаційний блок, він більше представлений, да? Це і тактильне середовище, і прилади для мозочкової стимуляції. На облаштування класів згідно з вимогою нової української школи Біла Церква отримала субвенцію у розмірі 5 мільйонів гривень з державного бюджету. Велика проблема із забезпечення антисколіозними партами. Хоча ще 27 червня були проведені тендерні процедури і договір підписаний таким чином, що на 1 вересня ми вже мали отримати їх, але виробники просто-напросто фізично не встигають їх зробити. Через збільшення кількості першачків для всіх не вистачає конструкторів «Лего», якими повинен бути забезпечений кожен першокласник. Наразі ведеться діалог із департаментом освіти, відбувається перерозподіл між школами і класами. Ну і є таке сподівання, що ми забезпечимо всіх – і клас в цілому, і персонально, кожну дитинку. Наскільки ефективна освітня реформа, педагоги поки не готові оцінювати. Результати варто очікувати хоча б за півроку. Ірина Ніколенко, Олександр Нестрем, новини «Правда» тут. Швеція залишилася без прем'єр-міністра. Фракції правоцентристів і крайньо правих об'єднали зусилля під час голосування в шведському парламенті щодо вотуму довіри главі уряду, відправивши відставку Стефана Льовена. 204 депутати з 349 виступили проти його кандидатури на новий термін. Питання про вотум довіри Льовену поставили на голосування, оскільки урядовець не захотів піти у відставку добровільно. Під час останніх виборів у вересні його соціал-демократична партія не отримала більшість. Шокуюча ситуація сталася в одному з російських цирків під час вистави «Планета 13» Магнітогорську. Тигр просто посеред манежу спершу встав на задні лапи, після чого впав, а його тіло стали зводити судоми. Свідки кажуть, інцидент стався одразу після того, як звір виконав кілька стрибків через палаючі кільця. Стан хижака нагадував приступ епілепсії або ж реакцію після удару струмом. На тигра вилили відро холодної води, утім це не допомогло. На відзнятому відео чутно, як діти в залі почали плакати. Актори цирку згодом розповіли, що з тигрицею нині все добре. Однак чому стався напад, вони не знають. Зоозахисники вкотре зауважили, що використання тварин у цирку потрібно негайно і безповоротно заборонити. Прем'єр-міністр Нової Зеландії знову вразила сміливістю. Джасінда Ардерн увійшла в історію як перша в світі жінка-лідер, яка відвідала засідання Генеральної асамблеї ООН разом зі своєю новонародженою дитиною. Немовля вона народила в червні, ставши тоді другим лідером в історії, яка стала мамою на посаді прем'єр-міністра. Ардерн розповідає, що досі продовжує годувати грудьми, тому повинна була взяти доньку із собою на шестиденну подорож до Нью-Йорка. Під час телевізійного шоу «Today» на NBC прем'єр-міністр
педіатра запитали, що важче – керувати Новою Зеландією чи взяти свою доньку у 17-годинний переліт. У відповідь Джасінда Ардерн засміялася, сказавши, що і те інше однаково складно, і заздалегідь попросила вибачення в тих пасажирів, які будуть з нею летіти назад. Разом із Ардерн полетів і батько дівчинки Кларк Гейфорд, щоб доглядати за донькою. Попри таку сміливість, як материнську, так і професійну, прем'єр-міністр Нової Зеландії не вважає себе зразком виховання дитини в сучасному середовищі, але сподівається, що колись її приклад стане нормою для всіх жінок, які хочуть збалансувати кар'єру та виховання дітей. Отож, немає нічого неможливого. Такого бачення дотримуються і журналісти «Правда тут», які надалі готові виражати своїми матеріалами. Про них по обіді розповість Вікторія Паченко. До зустрічі!